Місяць на небі зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Особистий вибір. Я всім відповідаю, ну, вибачте, так сталося. Я так вибрав, і все. Мені так здається, героями народжуються. Є така штука. Щось в мене таке є відчуття. Я не то, щоб вірю в якусь таку долю, щоб кожна просто вона вже 100% визначена. Але є, що людям дають такий шлях при народженні, що в нього є шанс стати героєм. Але з іншої сторони, не обов'язково ми говоримо про гідність і вчинок, і про те, що про тебе говорили інші, як про щось таке дуже героїчне. Можна просто прожити тихо і дуже правильне життя, так? Дуже, але чесне з собою. Мені здається, це запорука чесне з собою. Коли ти відповідаєш якби, своєму призначенню, ти точний в тому, в чому ти є, ти правильно комунікуєш зі світом і з людьми. Ми знаємо такі випадки, правда, буває така якась бабця на селі, так прожила, що всі згадують довше. Та то така була, добра, бо... Так буває, і вона вже не є рідна бабця, наприклад, комусь, а її згадують і згадують. Або то такий був регент хору церковного. А, все. І його згадують не одне покоління в цьому хорі. Так? Тобто, відповідність собі, коли людина як по сковороді сродну працю знайшла, це одне. По-друге, нормально з людьми комунікує. І чи по-чесному проходить свій шлях, це теж дорога до того, щоб тебе наслідували, згадували. І не для того, що не для марнославства, а для того, щоб це надихало інших. Та люби, парень, раз прекрасно, ой-ой.
Виступати і співати, власне, там в Львові, в Києві, Маріуполі, Краматорську, ну, по, реально по різних територіях, по різних містах. І дійсно люди дуже різні, але коли ти об'єднуєш їх піснею, як би це там не звучало, може, банально, вони всі якось підключаються до цього. Я не знаю, що відбувається в цей момент, але в кожному місті, навіть там дійсно, коли в містах, де ти думаєш, що там взагалі цього вже немає, люди про це не думають, і вони просто, ну, дякують тобі після концерту, і це, мені здається, те, що об'єднує нас.
я не думаю, що вчинок це мусить бути щось дуже велике, масштабне. З одного боку і так, але з іншого боку, вчинками простими, малими ми наповнюємо своє життя кожного дня. Це може бути щось зовсім, здавалось би, незначне, але там як допомогти комусь там батькам чи, наприклад, рідним, друзям, це бути поруч. І для мене взагалі вчинок це коли ти часом послаблюєш своє его для того, щоб побути для когось, щоб бути корисним для когось. Тобто ти на якийсь час відсовуєш на бік якісь свої егоїстичні там принципи для того, щоб зробити приємне комусь. Це може бути часом навіть промовчати, це вже вчинок. Наприклад, там суперечці з батьками. А з іншого боку, вчинок це навпаки, коли ти відстоюєш свою думку і залишаєшся до кінця собою. Yeah.
закінчується однозначно в там, де собі кожен відповідає, ну, перш за все, внутрішньо. Тобто Україна і живе і поза якимись умовними кордонами її, в серцях інших людей, будучи в інших країнах. Несправедливих і вибрати декілька, які болять найбільше, то, мені здається, українці вибрали більш-менш одні й ті ж. Вітер віє, а сонечко ріє, а сонечко ріє, як навесні веселенько скрізься землю. Як навесні весні.
Я рожусь, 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 я рожусь,
здається, що людина в першу чергу повинна слухати, ну, якби, те, куди кличе її, ну, якби це пафосно не звучало, але серце, так? От куди їй хочеться, туди вона повинна йти. Часом це страшно, бо ти розумієш, що ти повинен змінити життя своє. От, ти повинен все лишити і поміняти життя. От, наприклад, там дійсно залишити свою професію, залишити все, піти на війну. Але це, ну, тобто, якщо ти чуєш в собі цю силу, ти повинен як, не боятися це зреалізовувати. Все. Все буде добре. Це еволюційні зміни, які нас змінюють в першу чергу нас, і наступне покоління буде все добре.